Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії, працює ведуча Соломія Струс. О 16-й годині у Теребовлі стартувала велосипедна мандрівка, учасники якої маркують один із трьох маршрутів, який проходитиме селами громади. Його протяжність – 13 кілометрів. Таку акцію організували працівники Теребовлянського туристично-інформаційного центру, повідомив його директор Степан Зелінський. Екскурсія цим веломаршрутом розрахована на 3,5 години. Там працює наш кореспондент Марта Журавель. Репортаж дивіться у новинах о 19-й годині або на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТ». ТБ обласне радіо. Підвищити тариф за проїзд у тролейбусах обласного центру пропонує директор «Тернопільелектротрансу» Андрій Мастюх. Про це він сьогодні повідомив на брифінгу. Мінімальну вартість, за його словами, має встановити 6 гривень. Офіційну пропозицію про підвищення вартості проїзду Андрій Мастюх направив голові Тернопільської міської ради 14 вересня. За словами керівника прес-служби міської ради Мар'яни Зварич, розглядає пропозицію спеціальна комісія. Коли буде прийняте рішення, поки що невідомо, каже Мар'яна Зварич. Що стало причиною необхідності підняття вартості, дивіться у сюжеті Богдани Сарабун. Ми зараз знаходимося у комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс». Тут є 54 тролейбуси, які їздять за 7 маршрутами, та 4 автобуси, які мають маршрут 1А. За словами директора підприємства Андрія Мастюха, не вистачає 20 мільйонів гривень, аби підприємство продовжило свою роботу. Тому вони пропонують підняти проїзд у тролейбусах від 6 гривень. За словами директора «Тернопільелектротрансу» Андрія Мастюха, на сьогодні підприємство боргує постачальникам технічних матеріалів для тролейбусів майже 2 мільйони гривень, а податковій службі – близько 4. У комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс» працює 390 осіб. На заробітну плату для них, за словами Андрія Мастюха, щомісяця підприємство витрачає 4 мільйони гривень з нарахуваннями. Наразі Тернопільська міська рада виділила 6 мільйонів гривень, які підприємство спрямувало на погашення заборгованості місячної заробітної плати працівникам. Сьогодні їм нарахували ці кошти, каже директор «Тернопільелектротрансу». Ми змушені піднімати тариф, принаймні тариф виживання ставити. Ми не говоримо про те, що в цих цифрах, які ми пропонуємо, це є закладена інвестиційна складова чи ще щось. Жодної копійки інвестиційної складової там немає. Це є питання утримання наших працівників, питання утримання підприємства і своєчасного оплати за енергоносії. Від 6 гривень, то 6 копійкам, 6,20 – це в нас є на сьогоднішній день, це є тариф виживання. В нас всі маршрути на сьогоднішній день збиткові. 70% коштів, які ми готівкою збираємо, ми відправляємо на утримання електроенергії. 1 700 000, 1 800 000, при тому, що от збираємо коштів біля 2 200 – 2 700. Це тролейбус, який їздить 11-м маршрутом. Ми поспілкувалися з кондуктором Наталією Буцік, аби дізнатися, скільки людей за день перевозить тролейбус і скільки з них розраховуються готівкою. Так, прийшла сьогодні зарплата. Я пропоную, аби електронні карточки, ці, щоб для тернополян карточки, підняти на гривню більше. І більше нам, скільки було б доплати. Ну, так порахувати, туди коли 800-700 тисяч ми в місяць губимо. Ну, ми тролей від 1,5 до 2 тисяч людей ми перевозимо в великому спареному тролейбусі. Саме більше то є пільговики і платні пасажири, таке готівка. Готівка в нас йде. Так. Скільки приблизно людей, які розплачуються електронною? Десь так приблизно до 400. 300-400 оплачують. Також ми запитали тернополян, які їздять тролейбусами, як вони ставляться до можливого підняття тарифів. Кожен день користуюсь тролейбусом, навчаюсь в університеті, тому змушена їхати ним. Мені здається, це абсурд. Чесно, здається абсурд того, що ви бачите, наші тролейбуси не кожні там є, звичайно, нові, але переважна більшість – це зовсім погані умови для людей. Як я відношуся до того, що буду піднімати ціни, звичайно, що негативно. Тому що якби наша держава, влада дбала про людей, піднімала одночасно зарплати, піднімала одночасно мінімальні зарплату, пенсію, тоді інше питання. А так я дуже негативно до цього ставлюся. На даний час, думаю, таке, як є, більшого вже не треба піднімати. Багато. Багато, бо готові платити такі гроші? Ні. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини.
Завтра ж не шкодять 203 артснаряди часів Другої світової війни, які виявили у лісі біля села Вілія Шумського району, повідомив сільський голова цього села Василь Нагорний. Зазначу, від 16 вересня там працюють піротехніки. Про це нам сьогодні повідомив речник рятувальної служби області Сергій Данілін. На цих фото ви бачите, як працівники піротехнічної служби викопують артснаряди. Фахівці групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління Держслужби України з питань ситуації в Тернопільській області продовжують обстежити територію в лісосмузі поблизу села Вілія Шумського району. Як повідомлялося раніше, 16 вересня під час пошуку металобрухту місцевими жителями було виявлено 65 одиниць боєприпасів. Станом на 18.00 вчорашнього дня було виявлено 203 артилерійські снаряди калібром 45 мм. Дані боєприпаси використовувалися радянськими військами для протитанкових гармат під час Другої світової війни. Всі вибухонезпечні предмети були вилучені та передані під охорону працівникам Національної поліції. 19 вересня роботи на даному місці продовжуються. Всього з початку року на Тернопільщині було виявлено 750 вибухонезпечних предметів. Сільський голова села Вілія Шумського району Василь Нагорний телефоном розповів нам, що разом із піротехніками визначили місце, де знешкодять снаряди. Поїхали на те місце, де завтра будуть там взривати їх. Урочищі степ. Ну, 2 кілометри від всіх сіл. Там таке місце тихе, ненаселене на території сільської ради. В діаметрі 2 кілометри. Немає ніяких сіл. Зараз ще шукають, ну там ще дещо є. Експерти Міністерства охорони здоров'я України Вадим Вуз та Олександр Марців навчали сімейних лікарів Тернопільщини користуватися новою класифікацією IC-PC2. Це класифікація скарг, симптомів і діагнозів пацієнтів. Тренінг відбувся у Тернопільській обласній університетській лікарні. У ньому взяли участь 43 сімейних лікарі. Є симптоми і скарги, зелений колір. Жовтенькі інфекції. Інфекції – це вже будуть діагнози. Вам потрібно буде тільки ввести ключове слово. Ми зараз знаходимося в Тернопільській обласній університетській лікарні. Тут відбувається тренінг про впровадження нової класифікації роботи з пацієнтами лікарів первинної медицини. І зараз бачимо, працюють сімейними лікарями, лікарями первинної допомоги, експерти з Міністерства охорони здоров'я. Експерт Міністерства охорони здоров'я Олександр Марців, який практикує у нас на Тернопілі в Козівському районі і як сімейний лікар, допомагає своїм колегам розібратися у новій класифікаційній системі. І для пацієнтів основна перевага в тому, що тут особлива увага звертається на їхні потреби. Реєстрація потреби пацієнта, пацієнтоорієнтованість, задоволеність пацієнта надання медичної допомоги. Класифікація ICPC дає, це класифікація первинної медичної допомоги, не просто діагнозів, як ми звикли, а дає можливість обліковувати причину звернення, чому прийшов пацієнт в лікувальний заклад, який діагноз поставив лікар, дає можливість зареєструвати, а що лікар порекомендував, які ліки порекомендував, які дії, обстеження. Все один листочок на 2 сторінки формату А4 дає можливість, ось так він виглядає в кольоровому варіанті, дає можливість зареєструвати це все, облікувати в журналі, для того, щоб надалі планувати дії стосовно цього пацієнту. У класифікації ICPC-2 використовують англійські буквені позначення для систем організму. Працюючи з нею, лікар користуватиметься кольорами, кодами, ключовими словами. Її новизна, каже Олександр Марців, в тому, що можна обліковувати соціальні і психологічні скарги пацієнтів, чого не робили раніше. У вас було на прийомі, що приходить бабця, розказує, ви гарно виступали, а потім розвертається і йде. Я кажу, ти чекайте, я вам тут написав, що ж. А вона забула. Вона забула, що прийшла. А прийшла того, що їй поговорити нема з ким. А прийшла тому, що її щось турбує в житті, вона хотіла з кимось порадитися, а можливо просто знайшла вільні вуха, щоб її хтось вислухав, і нема з ким спілкуватися. Від того і притиск підвищується, поговориш з такою людиною, і стає спокійніше на душі, а ще ви її за руку потримуєте і подивитеся їй прямо в очі, і набагато легше стане. І треба просто буде зменшити потім дози інтенсивних препаратів.
ICPC-2 класифікацію Міністерство охорони здоров'я затвердило у січні цього року. В березні лікарі центрів первинної медичної допомоги почали її вивчати, а зараз, в осені, активно запроваджують, розповіла Надія Боднар, заступник директора Тернопільського центру первинної медичної допомоги. Це класифікація, якою користується 20 держав світу. Розроблена вона саме для первинної медичної допомоги і дозволяє нам, лікарям первинної медичної допомоги, чітко показати причину, по якій приходять, з якою звертаються до нас наші пацієнти. Основна відмінність в класифікаціях, якими ми користувалися і будемо користуватися, це легкість в використанні цієї класифікації, відображення суті звернень. 10-та міжнародна класифікація, якою ми користувалися до цього часу, це величезних 10 чи 15 томів закласифікованих різних хвороб. Звичайно, сидячи на прийомі, лікар не мав такої змоги чітко і детально все це відображати, для того, щоб статистика могла скористатися нашими показниками. Тут ми будемо класифікувати як захворювання, так і синдроми. Сімейний лікар Жанна Рацин каже, що інтерактивне спілкування на тренінгу дає результати. Багато сьогодні знали цікавого по класифікації ICPC, як правильно звернувся до нас пацієнт, з якими скаргами ми причину звернення відмічаємо. Тоді виставляємо діагноз, ну і відповідно призначення, що робити далі з ним. Скеровуємо на обстеження, на лікування. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. На цю пору у мене все. Більше новин дивіться о 19:00.